Дух перемоги у кожному. Футбольний турнір у переддень Великодня провели, щоб згадати тих, хто навіки в строю, та зібрати кошти для тих, хто продовжує боротись. Гра – не єдине, чому сьогодні зібрались люди. У турніру ще й благодійна місія. Усі зібрані кошти будуть передані на потреби Збройних сил України. Присвячений турнір пам'яті загиблих воїнів наших для допомоги, для допомоги воїнам, які на даний час служать на серйозних напрямках. Донецькому чи на якому напрямку, які наші місцеві люди збираємо кошти. Є він скринька, скриньку скидаємо, команди роблять внесок, болільники вносять свої кошти, так всі кошти будуть передані військовослужбовцям для нужд, для потреб ЗСУ. Відкриття футбольного сезону пройшло успішно, не дивлячись на погодні умови. Хмарне небо та холодний вітер ані трохи не зменшили запал гравців. Рішили провести відкриття спортивного сезону в місті Прилуки, хоча воно получилося трошки скомкане, тому що, на жаль, погодні умови, цілу неділю йшли дощі. Планували провести турнір 7+1 на здоровому, на нашому хорошому футбольному полі, але воно час на сьогоднішній день дуже мокре, так що перейшли проводить за трибунами. Позмагатись зібралось 6 команд із Прилук. Це і команди від дитячо-юнацької спортивної школи та футболісти інших клубів міста. Команди представляє спортивна школа, представляє команди УБР, представляє команди, команда Орхідея представляє команди, удайці представляють команди, так що випускники представляють команди, так ветерани представляють, так що люди приймають участь у спортивному святі, футбольному святі в нашому місті. Команда дитячо-юнацької спортивної школи показала найкращий результат та перемогла у турнірі. Друге місце посіла команда «Орхідея», а бронзу забрав футбольний клуб «Ветерани». Під час гри вдалося зібрати більше 6 тисяч гривень. Усі кошти передали на потреби військовослужбовців.